Головні події в Україні та світі дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Голосування кулаками. Спроба обрати голову Одеської облради завершилася депутатською бійкою, що не поділили. Спочатку щеплення, потім уроки. Рішення не допускати до занять невакцинованих дітей розділило батьків на два табори, за ким правда. Гаряче крісло нового прем'єра Великої Британії може спіткати доля його попередниці. Чому і хто наступний у черзі на посаду? Хочу в Гренландію. Трамп зажадав купити в Данії величезний арктичний острів. Навіщо? І чи погодиться Копенгаген? Наркобарон утік від працівників СБУ за годину до екстрадиції. Громадянина Ізраїлю Амоса Довсілвера затримали напередодні в Києві. Він заснував одну з найбільших в Україні мережу з продажу канабізу в додатку Телеграм. Ізраїль звернувся до Верховного суду України з проханням повернути арештованого на батьківщину, але в аеропорту Бориспіль перед посадкою на літак, коли з обвинуваченого зняли електронний браслет, аби він пройшов металодетектор, Сілвер утік через дьюті-фрі. Українські силовики шукали наркобарона в терміналі та марно. У СБУ запевняють, що втікача затримають. На Київщині напали на народного депутата Віталія Купрія. Двоє чоловіків порснули йому в очі з газового балончика, а потім облили рідиною, схожою на фекалії. Нападників намагалися зупинити, але вони втекли. За словами нардепа, під час бійки в одного зі злочинців вдалося вихопити сумку з документами. У ній було посвідчення особи громадянина Росії, чеченця за національністю. Згодом поліція повідомила, що його вже затримали. Замовниками нападу Купрій називає головного військового прокурора Анатолія Матіуса та підприємця Володимира Теслю. Жоден із них на ці звинувачення поки що не відреагував. Запобіжний захід Юрію Хремчаку обирає Деснянський суд Чернігова. Заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій звинувачують у вимаганні хабара в понад мільйон доларів. За даними НАБУ, цими грішми Хремчак планував підкупити суддів та чиновників Мінкульту. Засідання розпочалося нещодавно. Прокурори наполягають на арешті підозрюваного і просять суд призначити заставу у розмірі 12,5 мільйонів гривень. Нагадаю, затримали Юрія Хремчака 14 серпня, але офіційну підозру вручили саме сьогодні. Обшуку в Одеській облраді. До будівлі навідалися представники Державного бюро розслідувань. Як пояснили в ДБР, вони ведуть справу про розтрату бюджетних коштів на розвиток Ізмаїльського району. У цей час у сесійній залі тривала позачергова сесія і розпочалася вона з бійки депутатів. Що сталося, знає Даніл Снісар. На порядку денному позачергової сесії Одеської облради 16 питань. Серед них і переобрання чинного голови Анатолія Урбанського. Він йде до парламенту як народний депутат і за процедурою має скласти повноваження очільника облради. Однак частина депутатів розпочинати сесію з кадрових питань відмовляються і блокують трибуну. Я хочу зробити офіційне заявлення. Поки ми не отримаємо гарантії, що нові питання не будуть включені в повістку дня, ми з трибуни не уйдемо. Как только мы получим эти гарантии, все вопросы повестки дня утвержденные будут проголосованы. На трибуне розпочалася штовханина, у ході якої головуючому зламали мікрофон та забрали реєстраційну картку для голосування. Я предлагаю вам еще раз, пока вы не сядете на место, я не объявлю никакого перерыва. Мне перерыв необходим только для того, чтобы поменяли микрофон. И дальше будем двигаться. Если вы сломаете мне следующий микрофон, то этот микрофон, который я держу в руках, вы будете отрывать у меня с руками. Після заміни мікрофону депутати спробували відновити сесію, однак знову зчинилася бійка. Попытка меньшинства, физического воздействия большинства для того, чтобы прийти к желаемому результату. Но я хочу напомнить, что депутаты областного совета – это представители народа, и как активисты не имеют права принимать участие в сессионном зале в прохождении вопросов, точно так же не имеют права и другие депутаты блокировать трибуну. В связи с уходом Анатолия Урбанского до Верховной Рады фактично начала складываться новая ситуативная большинство в Одесской областной Раде, и часть депутатов, которые виявили для себе, що вони можуть залишитися у меншості, вирішили вдатися до абсолютно незаконних силових дій щодо своїх колег, щодо
силових сутичків, щодо блокування трибуни і так далі. Після двох перерв та консультацій голів фракції депутати все ж повернулися до роботи. Відразу перейшли до кадрових питань. Щоправда, голосувати взялися за відставку одного із заступників голови облради. Більшістю від посади відсторонили Олега Радковського. Огромное всем спасибо. Я хочу всех поблагодарить за помощь и поддержку. Що ж до голови Одеської облради, Анатолій Урбанський таки залишився на посаді. Його відставку депутати розглядатимуть наступної позачергової сесії. Коли її скличуть, поки невідомо. Даніїл Снісар, Ігор Махоношин, подробиці, телеканал Інтер. На Донбасі підрозділи операції об'єднаних сил відновлюють житлові будинки, що постраждали від обстрілів. Як це відбувається в районі Красногорівки, бачив Геннадій Вівденко. Так виглядають відновлювальні роботи у місті Красногорівка Донецької області. Хлопці з міста Ромни Сумської допомагають своїм же українцям тут. Все за кошт матеріального резерву регіону. Рятувальники із Сумщини на фронті вже другий місяць. Лагодять жителям Красногорівки та Мар'їнки дахи після обстрілів окупантів. Пані Олена згадує, як ворожі кулі та осколки влучили в її дім. Попадання були в основному. От криша, от де ребята здесь, по стінам криші. Ну, тут кое-что позамазували. З тої сторони угол, там от є навіть дірки в самих стінах. Ну, как? Фундамент разрушился просто сам по себе от сотрясания дома. Вона пережила тут всю війну. Медсестра-реаніматолог у місцевій лікарні. Через неї проходять майже всі поранені та загиблі в рідному місті, як мирні, так і військові. Її будинок дивом уцілів. Спасли мой дом, вот эти деревья. Їх ветки взяли на себе основний удар. Між рятувальниками та Оленою повне взаєморозуміння. Однак керівник групи визнає, іноді з місцевим населенням не просто налагодити контакт. І окрім своєї роботи, доводиться проводити ще й роз'яснювальну. Приходиться з ними спілкуватися і перелаштовувати, так як ми пояснюємо, що ми з України, ви нам потрібні, рятувальники, ми з Сумської області, приїхали здалека. Вам допомагаємо, матеріал виділяє держава, чи там, ну так от. Дуже приємно, коли вони хоч на трошки замислюються. Відновлювати місто взялися ще 2016-го. Вже понад 650 приватних будинків та більш ніж 30 багатоповерхівок частково полагоджені. Люди хочуть повернутися в свої оселі, до своїх будинків, своє життя повернути. Навіть на те, що вони там знайшли роботу, знайшли житло. Ну, це ж їхня земля. Із 16 тисяч людей, які мешкали тут до війни, лишилось 11,5. Запити місцевих до військово-цивільної адміністрації на ремонти дедалі зростають. Спасибо, що хоча б хтось нам допомагає. Пусть частично, пусть як це можливо, пусть понемножку, ну, допомагають. Спасибо. Вже у вересні командою із 40 рятувальників з міста Ромни змінить така ж група їхніх земляків із Сумщини. Їхня місія – допомагати Донбасу, а роботи ще вдосталь. Навіть вікно заступника очільника ВЦА ще закрите щитом ДСП. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Антон Чуженко. Подробиці – телеканал «Інтер» із Донецької області. Мир на Донбасі та відновлення територіальної цілісності держави має стати першочерговим завданням нового парламенту. У цьому впевнений народний депутат, співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. За його словами, після формування коаліції та нового уряду Верховна Рада має вирішити проблеми, які найбільше турбують українців. Безусловно, це питання завершення війни. І ми підготовили в качестві першочергових законы, которые этого касаются, это закон по изменению Конституции по особому статусу для территорий на 5 лет сроком. И это закон об амнистии, который был принят парламентом, но не подписан спикером в предыдущем созыве. Это законы, которые касаются восстановления экономических отношений и социальных выплат на неконтролируемых территориях Донбасса. Второе – это законы, которые касаются поддержки социальной и отмены так называемых реформ медицинской, освятянской, которые, в общем-то, принесли много бед стране. И внесение изменений в пенсионную реформу, так называемую. Поэтому у нас есть первоочередные законопроекты. Я рассчитываю, что мы получим поддержку в парламенте. Мы их вносим уже 29 числа.
Практически они были в предыдущем составе парламента, но они просто не рассматривались из-за того, что парламент блокировал все эти инициативы, тот состав. Этот состав, мы надеемся, будет более конструктивный. В любом случае, мы сделаем все для того, чтобы это состоялось. Жителів Миколаєва налякали польоти військових літаків над будинками. Штурмовик з'явився в небі близько 11 ранку. Його бачили в різних куточках міста. На одному з відео видно, як пілот ледь не торкається даху багатоповерхівки. Військові заспокоїли, що ситуація штатна. Польоти відпрацьовували в межах міста. Виконував завдання Су-25, який належить місцевій бригаді тактичної авіації. Суд у Миколаєві досі розглядає справу активістів одеської дружини Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова. Сьогоднішнє засідання закінчилося швидко, і допитати всіх свідків знову не вдалося. Захист говорить про невмисне затягування справи. Докладніше у сюжеті. Долженков і Міфьодов – так звані справи 2 травня в Одесі та автопробігу до дня визволення Миколаєва. Нескінченна судова тяганина. Розпочалося все 5 років тому. Затримання за участь у безладах на Грецькій площі у 2014-му – виправдання. Та майже одразу відкриття нового кримінального провадження щодо спроби повалення державного ладу в Україні. Ось вже 2-й рік справу розглядає Центральний районний суд в Миколаєві. На минулому засіданні народний депутат Микола Скорик від опозиційної платформи «За життя» представив клопотання про те, аби взяти на поруки одного із затриманих – Сергія Долженкова. Політик вважає, що справа надумана, а судовий процес затягується навмисно. Ці люди вже більше 5 років перебувають за ґратами, не маючи на це відповідного вироку суду. Я був присутній на судовому засіданні і чув абсолютно вигадані і надумані претензії до них згідно закону. Скажімо, претензії, що вони покладали квіти у річницю визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників, як на мене, це не є правопорушенням, а саме в цьому звинувачують панів Долженкова і Міфьодова. Та сьогодні стало відомо, що суд прохання народного депутата про звільнення під його відповідальність Долженкова відхилив. Ставлячи під сумнів авторитет народного депутата Скорика, суду не було надано відомості, як того вимагає Кримінально-процесуальний кодекс України щодо наявності достатніх соціальних зв'язків з обвинуваченим, а також дані, що саме для Долженкова зазначена особа має такий рівень довіри та авторитету, який забезпечить його належну процесуальну поведінку. Цим рішенням захист не задоволений. Ніяких ризиків, я вважаю, було б, не було б. І, мало того, було б доведено, що цих ризиків дійсно немає. Чому? Тому що, в общем-то, мій підзахисний дуже відповідальний чоловік, і він прекрасно розуміє, хто просив передати його на поручительство, і хто би відповідав за його поведення. Сьогодні ґрунтовно приступити до розгляду справи знову не вдалося. З'явився лише один свідок. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній судово засідання більш свідків немає, прошу відкласти судове засідання. В зв'язку з тим, що є обмежений час, у мене призначене судове засідання, тому можна зробити на суді. У нас по реєстру около 50 свідетелів. Якщо ми будемо допрашувати по одному свідетелю або навіть по 3 в одно судебне засідання, то ми можемо собі представити, скільки людей повинні знаходитися під стражею. Я так полагаю, що це робиться для того, щоб затягувати процес. Як і наполягав прокурор, термін утримання у СІЗО Долженкова і Міфьодова суд продовжив до 12 жовтня, але дозволив відпустити їх під заставу у розмірі 153 тисячі гривень за кожного. Наголошую, що завдання суспільства і правоохоронних органів при новій владі – це розслідування подій, об'єктивне і справедливе розслідування всіх подій 2 травня, і не тільки цих, а взагалі подій 2014 року в Україні і в Одесі, зокрема, і те, щоб винні у всіх цих резонансних подіях дійсно понесли відповідальність згідно чинному українському законодавству, було зроблено справедливе розслідування і відповідали саме ті люди, які зробили злочини, фактично, я вважаю, проти людства 2 травня 2014 року в Одесі і в інших містах нашої країни. Зрештою, суд зобов'язав прокурора забезпечувати явку на кожне засідання свідків у кількості не менше 10 людей. В іншому разі пообіцяв змінити порядок вивчення доказів. Наступне засідання проведуть 28 серпня. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Миколаїв.
На Харківщині невідомі сьогодні паралізували роботу одного з найбільших в Україні державних зернопереробних підприємств Новопокровського комбінату хлібопродуктів. Молодики вдерлися на підприємство, завели свого директора та зачинилися зсередини. Як усе було та чим закінчилося, дивіться далі. Автобуси з молодиками в чорному під'їхали до прохідної Новопокровського хлібокомбінату о 6:30 ранку. З машини вилізли, толпою залетіли на прохідну. Тут чоловік 50, да, не менше. І все. Люди прийшли на роботу, їх не пускають нікого. Ця жінка показує синець на руці. Її, як і десятки інших співробітників комбінату, на робочі місця не пустили. Це толкнули мене, я ударилася об стіну, не пускали на територію. У силовий спосіб на хлібокомбінат завели нового директора Сергія Самардіна. І це вже третя така спроба. У квітні з наказом фонду держмайна Самардін прийшов на хлібокомбінат у супроводі спецпризначенців. Приказ, ну, собственно говоря, якщо по-простому сказати, написан на колені. Я, як руководитель предприятия, прийшов на нього працювати. Работал, и в апреле месяце я узнаю из приказа, который мне показывают там чуть ли не через стекло, что я в этом приказе уволен, а он назначен. Но фонд держмайна даже не в курсе этого всего. Хто справжній директор, це питання наразі вирішують у суді. Та на рішення суду особи, які називають себе новим керівництвом, чекати не хочуть. На сьогодні йде судебний процес, і ми просили Самардіна. Давайте дождемся решения. Вот коллектив трудовой просил, как бы уже, чтобы не было конфликта, давайте дождемся решения, и тогда уже будем беседовать. Мы намагалися поговорити із новим керівництвом комбінату, яке зачинилося всередині. Лиште, будь ласка, директора. Вони вийдуть сюди? Проте ні через 5, ні через 15 хвилин ніхто не вийшов. А виставлені кордоном поліцейські спецпризначенці пояснили, що просто стежать за порядком. На цей момент у нас тут здійснюються заходи по з'ясуванню обставин, хто є директором цього підприємства. Сьогодні співробітники хлібокомбінату так і не змогли потрапити на свої робочі місця. Я тут працюю 26 років. Такого ще не було. Помогіть нам, будь ласка. У нас діти, внуки. А от в такому бардакі нам просто от стоять здесь. Це жуть. Це що таке? Це жуть. Директор підприємства Богдан Олександров каже, через блокаду банки вже заморозили рахунки, а робітники не можуть відвантажити продукцію за контрактами. Стоїть 4 чи 5 фур. Це машини, які приїхали під погрузку. Не з міста Харкова. Їх не пускають. Їх просто не пускають грузитися. Завтра у нас повинні, по ідеї, приїхати. Інна Васильівна, у нас завтра вагони. Завтра нам должны приехать вагоны. Это экспортные вагоны, которые едут за границу. То есть я тоже не понимаю, заедут ли они на территорию. Запустять ли їх? Співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко звернувся до фонду держмайна та прем'єр-міністра України із запитами, проханнями розібратися в ситуації навколо одного з найбільших в Україні зернопереробних підприємств. Минулого місяця він відвідував працівників заводу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. Немає вакцинації, немає школи. У МОЗ закликали батьків зробити дітям усі необхідні щеплення до 1 вересня. Інакше доведеться обирати іншу форму навчання. Більше про це Ірина Розова. Новина про те, що з 1 вересня невакцинованих дітей не допускатимуть до навчання в школах або дитсадках, одразу ж розділила батьків на два табори. Тих, хто ініціативу підтримує, і тих, хто категорично проти. МОЗ, перш ніж так заявляти категорично, потрібно забезпечити 100% гарантію того, що діти після щеплення не втратять здоров'я, ба навіть життя від низькоякісних вакцин. Забороняється, але заборонити не можна за Конституцією. Те, що вони кажуть, немає ніякої юридичної сили. Займатися цією проблемою має МОЗ, а не МОН. Навчання не стосується здоров'я, діти можуть заразити одне одного де завгодно. Нещеплені діти становлять загрозу тим, кого протипоказано вакцинувати. Загрожують дорослим, яким щеплення не робили в дитинстві. Загрожують один одному, якщо вони різного віку і малюки ще не отримали щеплення згідно календаря. Єдине рішення Супрун, з яким я згодна. Днями урядовці з посиланням на статтю 15 Закону про захист населення від інфекційних хвороб стосовно заборони нещепленим дітям відвідувати дитячі заклади заявили, тим, хто не згоден, доведеться обирати іншу форму навчання. Як діти не вакциновані і немає медичного протипоказання, що дитина не була вакцинована, вона не повинна бути допущена до школи, вона має мати іншу альтернативну форму навчання. Як вони відмовляються від того батьки, то це є їхній вибір. Дитина не буде допущена до школи.
Таку ініціативу повністю підтримала й міністерка освіти. Ми намагаємося з пані Уляною звернутися також до здорового глузду батьків, так, які повинні розуміти, що якщо вони не роблять щеплення своїй дитині, вони ставлять під загрозу і цю дитину, і інших дітей. Зараз, мені здається, найважливіше для суспільства впевнитися в тому, що ці вакцини насправді зберігаються правильно, доставляються правильно і є якісними. Саме наслідки від низькоякісних вакцин – одна з причин того, чому батьки бояться робити щеплення своїм дітлахам, кажуть експерти. Ясно, що потрібно вакцинуватися, але з якоїсь причини. Причини можуть бути різні. Ну, наприклад, не поставлені вакцини, неякісні вакцини, неправильно організована система, незабезпечена система поставок вакцин, немає медсестри, яка це робить, шприца, неважно чого. По незалежним від дитини, від людини і від сім'ї причинам цього не відбулося. Батьки, які вважають, що вакцинація може викликати серйозні та стійкі порушення здоров'я, створили навіть електронну петицію, щоб захистити право своїх дітей на освіту. Проте не менше й тих, хто обов'язкове щеплення підтримує. Вакцинувати чи ні, це не питання. Це все одно, що пити чисту воду або воду з калюжі. Да? От, ну, якщо ти, ну, можна чи пити воду з калюжі, але ну, може і ну, повезти там 100 раз, а на 101 раз якусь там хворобу підчепить, і потім цю дитину можна не спасти. До того ж, урядовці нагадали лікарям і про відповідальність за видачу підробних довідок про щеплення та запевнили, з наступного року паперові медичні картки замінять електронними, що унеможливить підробку відомостей про щеплення. Зі свого боку, батьки, які не згодні з нововведеннями, за тиждень планують провести акцію протесту в урядовому кварталі столиці. Ірина Розова, Сергій Килимник, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Минає другий рік, як Україна зобов'язалася перед Євросоюзом сортувати сміття і навіть прийняла окремий закон про відходи. Та скільки насправді українців готові сумлінно виконувати ці норми, на прикладі Києва перевіряв Ігор Левонок. Контейнер для сортування сміття великими літерами тут написали тільки для пластику. Для тих, хто не вміє читати, намалювали навіть ось такі пляшки. Зараз поглянемо, що саме кидають туди кияни. І бачимо, що громадяни у нас не досить сумлінні. Серед непотребу тут і скляні пляшки, багато паперових стаканчиків, а хтось викинув навіть пакет із побутовим сміттям. Окремо для пластику та скляної тари. Місяць тому ось такі контейнери встановили в найбільш людних місцях Києва. Загалом близько 2,5 тисяч. Задоволення не з дешевих. Вартість боксів коливається в межах 15-25 тисяч гривень. Усе оплатили сміттєпереробні підприємства. Цей проект можна називати таким перезавантаженням, тому що коли вже існували ці контейнери, але фактично приїжджав один сміттєвоз, і він забирав і контейнер звичайний, і контейнер для роздільного збору. Це просто така профанація була. Тому всі, так, тому всі перевізники сміття, які працюють в системі міського управління, вони закупили або виділили окремий сміттєвоз, він є брендованим, от, який забирає виключно контейнери для такого от роздільного збору для окремих фракцій. Та проблема не зникла. До культури сортування непотребу долучаються не всі. Кілька хвилин спостережень і бачимо, як у контейнер для пластику перехожі кидають недопалки, паперові склянки і жодної пластикової пляшки. Вмієте читати, що там написано? Що там написано? Извините, а можна ми поїдемо? А для чого воно, як ви гадаєте? Ну, для того, щоб легше було утилізувати сміття. Сортувати сміття, так? Да? Паперові стаканчики, наприклад, поліетиленові пакети не можна сюди викидати, це вже трошки інша річ. Для цього є звичайні урни. Це спрощує потім подальшу роботу з ним, робить економіку цього процесу більш простою і прийнятною для перевізників. Це одне зі столичних підприємств із сортування та перероблення вторсировини. Біля конвейерної стрічки працівники вручну розбирають у міст сортувальних боксів. Кажуть, наповнення від сили на 80% відповідає вимогам. Решта – харчові побутові відходи. Найбільше зло для сортувальників. Там ведь тоже есть и бумага, и пластик, но он пачкается бытовые отходы. Все, а раз он пачкается бытовые отходы,
Он уже грязный, заводы не хотят принимать его. Ему легче в Европу поехать купить чистое вторсырье, где налажен раздельный сбор. Країни Євросоюзу – Німеччина. Сортування, перероблення та утилізація сміття – тут окрема галузь економіки. Понад 90% пластикової та скляної тари повертається на заводи, адже її вартість закладена у ціну напоїв, як застава. 25 центів. Тобто я їх зараз дам і отримаю мої 25 центів обратно. Фандомати – так називаються пристрої, які збирають пластикові та скляні пляшки. Розташовані в кожному супермаркеті. За принесену тару видають грошовий чек. Сам ящик стоїть євро 50 і 20 бутилок, кожна бутилка 8 центів. А нещодавно світ приголомшила новина. У Швеції закінчилося все сміття. Влада країни готова переробляти непотріб з інших куточків світу за гроші. Ігор Левинок, Денис Швець. Подробиці. Телеканал «Інтер». На Прикарпатті люди потерпають від нашестя ос та шершнів. Лише за перший тиждень серпня до рятувальників надійшло з десяток викликів, бо саме кінець літа – пік активності комах. Як уберегтися від них, знає Жанна Дучак. Ці світлини вже кілька днів активно обговорюють користувачі соцмереж. На фото – пішохідний міст через Дністер у Галичі, вкритий тисячами комах. Яких саме прикарпатці губились в припущеннях. Виявилось, перехід окупували комахи-одноденки. Одноденки – це є одна з самих древніх груп комах на нашій планеті. Небезпеки ніякої немає, так? Ну, хіба що ви заснете на тому мості, так? І вони своєю масою вам перекриють дихальні шляхи, тоді так. А в них немає ніякого жала. Чого не скажеш про шершнів та ос. На їхні гнізда натрапляють майже всюди. За останні місяці, кажуть рятувальники, до них надійшли вже майже 40 викликів. Лише в серпні місяці таких виїздів 9 здійснили рятувальники, де надавали допомогу людям. Самі найнебезпечніші місця – це є скупчення солоду, зараз, можливо, варять консервацію. І потрібно людям бути обережними, щоб десь ненароком не вкусила їх бджола, оса чи шершень. Найближче до людей селяться саме оси, розповідають ентомологи. Агресивними вони стають після появи потомства, адже можуть жалити по кілька разів. Анатолій після зустрічі з осами добу провів реанімації. І зразу набряк і в лікарні. Одну ніч відкапали, і все. Але це вже від кого, в кого яка алергія. Якщо є алергія на укуси, то треба берегтися. Ну і добре, коли є медицина рядом. Десь далеко, не дай Боже, десь в лісі, то може додому не дійти. Остерігатися слід і шершнів. Їхня отрута часом небезпечніша за зміїну, заявляють експерти. В Україні зафіксовано вже чимало смертельних випадків. Один із них стався в червні в місті Буринь на Сумщині. Там через укус шершня помер 38-річний чоловік. Отрута шершня, вона часто більш алергентна, ніж наприклад, змії. Випадки укусу все-таки шершня частіші. Це властиво для всіх суспільних комах, так? В них є така своєрідна кастова система. Тобто є особини, так, робочі і особини, яких, ну, можна вважати солдатами, так, які будуть захищати. Прибирати гнізда шершні самостійно рятувальники не радять. Якщо люди виявили гніздо небезпечних комах, потрібно звертатись до пасічників насамперед, щоб вони забрали це гніздо, щоб не було небезпеки. А якщо є загроза життю і здоров'ю людей, то, звичайно, до місця виїжджають рятувальники. Загалом оси та шершні, запевняють ентомологи, становлять загрозу і атакують лише, коли захищаються. Проте людям, схильним до алергій, все ж варто бути надто обережними. Жанна Дучак, знов'яв за нас. Подробиці. Телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Запоріжжі обмежили рух на греблі Дніпро-ГЕСом. Це стосується вантажівок, великогабаритного транспорту та тролейбусів. А все через капітальний ремонт дороги. Там планують повністю замінити асфальтове покриття на 4 смугах. Роботи триватимуть до середини жовтня, тож водіїв просять із розумінням поставитися до ситуації. На цей час рух транзитного транспорту та фур направлять в об'їзд через мости острова Хортиця. Це, так скажімо, два мобільні пости, які розташовані на в'їзді на греблю з одної та з іншої сторони. Вони допомагають водіям орієнтуватися в нових знаках дорожніх, які були змінені. Також або паркують їх, або розвертають, повідомляючи, що рух заборонено.
У Німеччині влаштували урочисті проводи для колишньої голови Міноборони Урсули фон дер Ляєн, нової очільниці Єврокомісії. У церемонії, окрім військового оркестру, взяли участь два взводи піхотинців, ще дві шеренги солдатів тримали смолоскипи. Наступниця фон дер Ляєн на посту міністра оборони заявила, що та заслужила на урочистості, бо за своєї каденції зміцнила Збройні Сили. Окрім традиційних композицій, оркестр зіграв фрагмент пісні «Вітер змін» гурту «Скорпіон», сучасника якої, як і фон дер Ляєн, родом із Гановера. Хакери атакували сайт Європейського центрального банку. Яку інформацію отримали і як цей витік вплине на подальшу роботу найбільшої фінустанови Єврозони, розкаже Олена Зоріна. Адреса електронної пошти, імена та посади майже 500 підписників. Це те, чим вдалося заволодіти злодіям. Хакери зламали так званий ресурс BIRD. Це інтегрований словник банківської звітності. Як їм це вдалося? Зловмисники встановили вірусне програмне забезпечення на зовнішній сервер. Після інциденту в Європейському центробанку запевнили, на роботу фінустанови це в цілому аж ніяк не вплине. Паролі клієнтів, як і важлива інформація, не були викрадені. Сайт BIRD був закритий для подальших повідомлень. Внутрішні системи Європейського центрального банку, а також важливу ринкову інформацію атака не зачепила. Наразі Центробанк зв'язується із клієнтами, які могли постраждати внаслідок зламу. До слова, такі випадки не поодинокі. Зухвалість кіберзлочинців приголомшує. На початку літа комп'ютерні злодії отримали доступ до даних однієї з найбільших судово-медичних компаній Великої Британії. Вона надає послуги тамтешній поліції. Ще раніше хакерка із Сіетла вчинила справжній переполох в одному з американських банків. Жінка зірвала неабиякий куш, дані про понад 100 мільйонів клієнтів зі Сполучених Штатів та Канади. Європейські банкіри так побоюються кіберзлочинців, що вже подумають над тим, щоб відмовитись від смс-паролів і кодів під час здійснення електронних платежів. Їх теж, виявляється, можуть підсупити кіберзлочинці. Олена Зоріна, Євгеній Камінський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Велика Британія може отримати нового прем'єра вже наступного місяця. На місце Бориса Джонсона вже шикується черга охочих. Чому голові уряду загрожує відставка і хто готовий його замінити, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. До ролі очільника уряду Борис Джонсон все ще призвичаюється. На цій посаді він менше, ніж місяць. Утім, крісло під ним вже хитається. А кабінет на Даунінг-стрит 10 збирається забрати головний опозиціонер країни. Ми скличемо голосування щодо вотуму недовіри уряду, щоб зупинити жорсткий Брекзит. Прем'єр-міністр будь-що прагне виходу Британії з Євросоюзу без угоди 31 жовтня. Це спричинить великі проблеми в харчовій та медичній індустрії, а також на ринку праці. Сподіваюся, що ми зупинимо уряд і створимо тимчасовий на чолі з нашою партією. Без зайвої скромності Джермі Корбін особисто збирається очолити країну. Мовляв, це традиційна парламентська практика. Втім, колеги Корбіна із опозиції з ним категорично не згодні. Ми стоїмо на порозі національної кризи, то щоб її подолати, нам може знадобитися тимчасовий уряд. Але якщо Джеремі Корбін наголошує на голосуванні щодо вотуму недовіри, він не може не знати, що йому прем'єрство взагалі не світить. Він ніяк не може об'єднати всіх депутатів, щоб зупинити Бориса Джонсона. Себе на прем'єрську посаду Свінсон не пропонує. Натомість каже, що для такої відповідальної місії треба обрати найповажнішого члена парламенту. Приміром, консерватора Кена Кларка. Він найстарший та найдосвідченіший депутат. За свою тривалу кар'єру був міністром фінансів, внутрішніх справ, освіти, охорони здоров'я та юстиції. Тож є ідеальним кандидатом на посаду тимчасового прем'єра. Утім, прем'єр нинішній місцем поступатися не збирається. Мене запитують, як я планую вивести країну з ЄС 31 жовтня, коли в мене така сильна опозиція в парламенті. Це вкрай важливе запитання. Ми бачимо зрадницьку співпрацю між британцями, які думають, що можуть зупинити Брекзит у парламенті, та нашими європейськими друзями.
Джонсон наполягає, жорсткий Брекзит неминучий, якщо Європа не піде на поступки. А парламентський бунт лише послаблює позицію Лондона в перемовинах. Втім, дедалі більше шансів, що нинішній прем'єр таки розпрощається з посадою, так і не дочекавшись Брекзиту. Наразі заколот проти уряду лише у зародку. Парламент досі на канікулах, тож жодних заходів вжити не може. А це дає прем'єру додатковий час, щоб продумати свою стратегію. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Дональд Трамп хоче купити Гренландію, пише газета Wall Street Journal з посиланням на власні джерела у Білому домі. Навіщо президентові Америки чужий острів? Дмитро Новченко дізнавався у Вашингтоні. 2 мільйони квадратних кілометрів на берегах Атлантичного та Північно-Льодовитого океанів. Територія, де влітку мінус 12, а взимку мінус 60, найбільший острів на планеті, що належить Данії. Навіщо він Дональду Трампові? Wall Street Journal зі своїх джерел у Білому домі дізналася, президент, який 2-3 вересня відвідає цю країну, на повному серйозі радився із помічниками. Мовляв, може штатам купити Гренландію в данців? Команда президента зараз розділилася. Одні вважають ідею дикою, прогнозують, ця угода ніколи не спрацює. Інші не хочуть викликати гнів Дональда Трампа. Тому кажуть, ну ідея цікава, Америка ж колись купила Аляску у Росії і нічого не шкодує. Втім, головне питання, а навіщо взагалі Гренландія Сполученим Штатам? Теоретично, це могло би бути вигідним придбанням. Адже на острові чимало корисних копалин, тут знайшли і вугілля, і уран, і нафту, і газ, а частина його території взагалі не досліджена. Якщо ж використовувати його як військову базу, то Сполучені Штати змогли б розширити свою військову присутність в Арктиці, за контроль над якою зараз дедалі більша конкуренція, зокрема із Росією. Інша справа – ціна питання. У яку астрономічну суму така покупка може обійтися? І чи погодяться в Данії? Адже утримання Гренландії для країни – фінансовий тягар, але на острові мешкає майже 60 тисяч їхніх громадян, яким довелося б переїхати або ставати американцями. У самій Гренландії чиновники заявляють, ми готові співробітничати зі Сполученими Штатами, втім острів не продається. Що цікаво, офіційна влада Данії шокована цими новинами. Для того, щоб не зіпсувати візит американського президента, поки що нічого не коментує, мовчить. Ну а відставні данські чиновники багато пишуть у соцмережах. Це, мабуть, першоквітневий жарт, але зараз зовсім не сезон. Написав колишній прем'єр-міністр країни Ларс Люкке Расмуссен. Трамп купує Гренландію, сподіваюся, що це жарт, але взагалі це жахлива ідея, адже є ризик мілітаризації Гренландії, це загроза для тамтешніх жителів, не кажучи вже про велику втрату для Данії. Висловився екс-міністр закордонних справ Данії Мартін Лідегор. І тепер всі чекають, що напише в Твіттері сам Трамп. Зізнається, що пожартував, чи визнає, що готовий до такого незвичного шопінгу. З Вашингтона Дмитро Новченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Прибрати сміття коштом його виробників. Німецькі політики хочуть зобов'язати компанії, які виготовляють сигаретні фільтри та предмети одноразового вжитку, платити за їх утилізацію. А екологи закликають збільшити штрафи для людей, які це сміття викидають під ноги. Тетяна Логунова розкаже більше. Недопалки, упаковки від їжі, пластиковий посуд та пакети. Незважаючи на те, що в німецьких містах прибирають регулярно, сміття у парках та просто на вулицях можна побачити досить часто. Люди скаржаться на переповнені урни, залишене у недозволених місцях сміття, брудні вулиці і парки. І усюди картина однакова. Йдеться про пластиковий посуд і недопалки, тобто предмети одноразового вжитку. Тож міністр пропонує зобов'язати компанії, які ці предмети виробляють, платити за збирання і вивезення сміття разом з муніципальною владою. Ми запровадимо принцип «забруднювач теж платить». Фірми, які виготовляють упаковки для фастфуду, одноразові стаканчики та сигаретні фільтри, у майбутньому платитимуть за їх утилізацію і теж братимуть участь у прибиранні парків і вулиць. А от скільки платитимуть забруднювачі довкілля, поки невідомо. Спочатку експерти відомства проведуть аналіз і визначать, яких саме предметів у відходах найбільше. А вже потім розроблять чесну систему розподілу витрат на їх утилізацію і ухвалять відповідні
відповідні закони. Знадобиться на це трохи більше року. Тим часом активісти організації захисту довкілля вимагають збільшити штрафи для людей, які кидають сміття не в урни, а під ноги. Наразі, на думку екологів, вони занадто низькі. Залежно від міста, за викинутий недопалок, упаковку від сендвічу чи шкірку від банану порушнику доведеться викласти від 15 до 50 євро. Якщо, звісно, це помітить співробітник служби з охорони громадського порядку. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, подробиці. Робиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Якщо ваш мобільний швидко розряджається, допоможе одяг. Щоправда, не будь-який, а спеціальне смарт-вбрання, яке заощадить енергію та подбає про безпеку і стан здоров'я. Це остання розробка науковців з Сінгапуру. Докладніше Катерина Кравець. На перший погляд, це звичайна футболка для занять спортом. Утім, у Сінгапурському університеті запевняють, це одяг майбутнього. Для тих, хто не уявляє свого життя без смартфона та інших гаджетів. Зазвичай радіохвилі від пристроїв розходяться в різних напрямках. Не так і з розумним вбранням сінгапурських розробників. На цій футболці ви бачите спеціальні візерунки, ніби аплікації на тканини. Це так званий метатекстиль – матеріал, який здатен спрямувати у відповідному напрямку безпровідні сигнали від смартфонів або смарт-годинників, які людина носить близько до тіла. Це означає, що передавачі та сенсори телефонів, годинників, айподів зможуть швидше встановлювати і тримати зв'язок, а отже заощаджуватимуть енергію батарейок. До того ж, такий смарт-одяг дбатиме про безпеку людини, адже за такого перенаправлення сигналів стане потенційно складно налаштуватися на радіохвилю користувача та підслухати його розмову. Але річ не лише в безпеці. Такий смарт-одяг стане в пригоді спортсменам і дозволить їм постійно відстежувати стан свого здоров'я. Друга група потенційних користувачів нашої розробки – це пацієнти лікарень. Адже такий одяг буде оснащений сенсорами для вимірювання тиску, серцевого ритму і надсилатиме ці дані на комп'ютер лікаря. За словами розробників, смарт-одяг можна прати, сушити і навіть прасувати, як звичайні речі. Коли він з'явиться в продажу, невідомо. Але, запевняють, коштуватиме недорого. Катерина Кравець, телеканал «Інтер». Ювілейний 50-й фестиваль «Вудсток» розпочався в американському містечку Бетель. Саме там півстоліття тому відбувся перший захід, який багато в чому визначив культурний розвиток західного світу. На цьогорічне дійство організатори прагнули запросити якнайбільше виконавців, які брали участь у першому фестивалі. Тож перед фанатами виступлять такі гурти, як The Who, Grateful Dead і Santana. Щоправда, дехто з корифеїв від участі відмовився, бо менеджери кілька разів переносили місце проведення заходу. Скільки коштує коливання на біржі найбагатшим людям світу, як виглядає перший у світі космопорт і де щороку відбувається фестиваль близнюків та трійнят. Про це та інше далі в нашому огляді. Найзаможніші люди планети за день втратили 18 мільярдів доларів. Збитки 10 товстосумів через падіння фондових індексів у США порахував Forbes. Найбільше постраждав найбагатший на планеті власник компанії Amazon Джефрі Безос. Його статки зменшилися на 3,5 мільярди доларів. Засновник Facebook Марк Цукерберг втратив трохи більше, як 3 мільярди доларів. А гендиректор холдингу, що об'єднує люксові бренди, Бернар Арно – 3 мільярди. Трамп Тауер на Обама-авеню у Нью-Йорку пропонують перейменувати ділянку вулиці, де розташований хмарочос чинного президента, на честь колишнього очільника держави. Таку петицію підписали 300 тисяч американців. Її авторка Елізабет Ровін каже, зареєструвала пропозицію як жарт, щоб насолити Трампу, бо він постійно критикує попередників. Тоді як досягнення адміністрації Обами, на думку Ровін, варто увіковічити. Утім, задум активістки втілити неможливо. За законами Нью-Йорка, міські вулиці можна називати лише іменами людей, які померли щонайменше за 2 роки до того. Учені на крок наблизилися до подолання лихоманки Ебола. Конголезькі лікарі протестували 2 експериментальні препарати. Завдяки ним смертність серед пацієнтів упала до 10%. Тепер розробку випробують на всіх інфікованих. Нині Конго та низка африканських країн борються зі спалахом Еболи. Від часу відкриття хвороби у 1976 році від неї померло близько 20 тисяч недужих. Французький спайдермен вдерся на хмарочос у Гонконзі і вивісив плакати з закликом «До миру». На транспаранті прапори Китаю та Гонконгу, рукотискання на білому тлі.
символ примирення і смайлик. Підкорювача хмарочосів звати Ален Роберт. Трюк на фасаді споруди з завишки 283 метри він робив без страхування. Каже, хотів посприяти вирішенню кризи в регіоні. Адже від весни в Гонконзі не вщухають протести, а Китай стягує до кордону з автономним регіоном війська. Перший у світі космопорт представили в американському штаті Нью-Мексико. Комплекс має 3 поверхи, центр управління проектами і зал очікування для пасажирів. Власник – компанія Virgin Galactic, яка вже наступного року планує відправити туристів у космос. Пасажири зможуть подивитися на планету з висоти 100 кілометрів. Квитки придбали кілька сотень людей, зокрема Леонардо Ді Капріо і Джастін Бібер. 1500 близнюків, трійнят і четвернят з'їхалося на фестиваль до Франції. Влана комуни Плекадек влаштовує цей захід 25 років поспіль. Започаткувала його місцева очільниця, яка має доньок-близнючок. Цьогорічне свято зібрало гостей з багатьох країн. Хизувалися креативними костюмами і ділилися досвідом, як вдало скористатися схожою зовнішністю. Для учасників влаштували парад, розваги та дискотеку. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. В прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.